запеклі сутички. Прикуті до учасників погляди суддів та підтримка вболівальників. Це всеукраїнський турнір з дзюдо «Кубок Придніпров'я 2024». Його провели у спорткомплексі Кам'янського під назвою «Здорове життя». Змагання організували завдяки спільним зусиллям Федерації дзюдо Дніпропетровської області та Федерації дзюдо Кам'янського. Сам турнір майстерський. Тобто тут, окрім нагород, чемпіони здобувають ще й звання майстра спорту. Такий титул виборола Вероніка. Дівчина займається дзюдо вже 9 років. До цього захоплювалася танцями, але за прикладом брата обрала цей вид спорту. Каже, ані трохи не пожалкувала. Мріє розвиватися далі. Треба продовжувати далі боротися на міжнародній арені, більше виступати, щоб достигнути більше висот. Перемоги заряджають дуже. Здобути перемогу у цьому змаганні надважливо для спортсменів, розповідає головний суддя. Бо турнірів такого рівня, каже, в Україні нині небагато. Це лише другий та останній цього року. І до війни їх було 2-3 турніри, багато їх не було. Щоб стремлення було, кожен старався, щоб змог виконувати майстра спорту. Була боротьба. А якщо багато турнірів, боротьба пропадає. Місто приймає майстерський турнір вперше за останні 10 років, наголошує президент Федерації дзюдо Кам'янського. Владислав Ніколаєв впевнений, з роками ці змагання ставатимуть лише краще. Ми плануємо розвивати ці змагання кожен рік. Це перше. Друге, я дуже задоволений тим, що як проходять змагання. Складнощі, ви знаєте, як завжди бувають, без них нікуди не дітись. Але судді задоволені, тренери теж задоволені. Задоволені турніром і зіркові гості, які приїхали підтримати спортсменів. Перший чемпіон світу з дзюдо в історії України – Георгій Зантарая та дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Я впевнений, що результат буде не за горами. І я впевнений, що для кожної дитини такі змагання дають ще більше можливості. Прекрасні змагання, велика конкуренція, запеклі сутички. Хтось перемагає, хтось програє, але все ж таки, ну, круто, що такі змагання проводяться, їх не так аж багато. І без таких змагань ніяк, впевнений президент Федерації дзюдо України. Вражений і підготовкою спортсменів, і якісною боротьбою. В таких залах, при таких змаганнях рождаються нові спортсмени, рождаються нові зірки, які будуть через 4 роки показувати результат на наших за нашу країну на Олімпійських іграх. Загалом у Кубку Придніпров'я 2024 взяли участь приблизно 200 спортсменів з усієї України. Це хлопці та дівчата до 21 року. Переможців і призерів турніру нагородили. Відзнаки вручив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, а також почесні гості. Усі переконані, так народжуються нові зірки. Альбіна Гриненко, Аймін Арнаут, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».